Представляєтесь? Мене звати Малош Сергій Костянтинович. Я любитель голубівод. Займаюся голубами кілька років. Участвую у змаганнях. У нас є свій клуб голубіводів. І дуже добре було, якби держава нас могла трошки підтримати, щоб ми могли залучати молодь, щоб діти цікавилися голубами, щоб мали заняття, щоб менше пили, менше курили, менше займалися дурницями, а просто займалися голубами, бо це дуже цікаво. З боку держави зараз жодної підтримки немає? З боку держави підтримки немає, тому що для держави зараз є важливіші справи, зараз в державі трохи неспокійний час. Але взагалі, я кажу, хоча б, наприклад, обласна рада могла би трошки десь підтримати, що яка спонсорська допомога може десь для розвитку цього спорту у нас в області. Це дуже цікаво. Ну, ви зараз все це організовуєте за рахунок власних коштів. Так, і ті перевезення, і... Всі перевезення, це все нагородження, грамоти, медалі, кубки, це все за власні кошти. Суто за рахунок ініціативи вашої? Так.